Можна взяти, якраз на новеньку машину не вистачає. Ні, не можна. Як ти будеш дивитися в очі тим людям, яких ти зрадив? Подумаєш, трішки поговорить і перестануть. А гроші у тебе залишаться. А пам'ятаєш, у тебе є сім'я. Ось про неї я й думаю. Давай, давай! У тебе є діти. Ти завжди їх повчав бути чесними. А сам що робиш?